Звільнити українських водіїв від традиційного ритуалу поїздок марсіанськими вибоїнами взялися на Вінниччині. І роблять там дорогу не лише на словах, як це часто буває, а й на ділі. Наш Володимир Карабан навіть ушам своїм не повірив, коли побачив там будівельної техніки більше, ніж звичайних автомобілів. Друге міжнародного значення М-21 на Вінниччині. Напрямок у бік Молдови. Одна із двох трас в області веде до Європи по жахливих українських вибоїнах та горбовинах. Але віднедавна дорожньої техніки тут чи не більше, ніж приватного транспорту. Шляховики почали грандіозний ремонт, і ситуація кардинально змінюється буквально на очах. Просто зараз вкладають один із проміжних шарів асфальту. Як ви бачите, ось тут знаходиться відпрацьовка в кузові. Спеціальна техніка їде, буквально штовхаючи вантажівку вперед. Все, що звідти висипається, ось тут трамбують, після чого зверху проїжджає ще й каток. Так як у нас тут йде не капітальний ремонт, а поточний, ми знімаємо шар асфальту старого, після цього стелимо порядка 25 см такого сухого бетону, зверху 10 до 12 см основний асфальт черновий, крупнозернистий. Буде великий обсяг робіт зроблено, починаючи від дорожньої одежі, освітлення, монтується також от круговий рух. 5 кілометрів подібного оновлення коштуватимуть державі 50 мільйонів гривень. Вартість проекту частково пов'язана із новими елементами, які з'являться на цій ділянці. Приміром, ось цього кола тут взагалі не було. Було звичайне перехрестя, доволі аварійне, але тепер через ось цю кругову розв'язку водії хочуть, не хочуть, але швидкість зменшуватимуть. Приводу швидкості порушують дуже багато. Водій не дотримується правил дорожнього руху. Хоча дорогу ремонтують, а не прокладають з нуля, лагодити тут фактично нема чого. Старе дорожнє покриття було, скажімо, недоцільне воно в використанні через те, що було багато ям, горбів, напливів. Тепер як воно рівняється, то десь трошки більше піднімається, десь чуть менше. Побачити, яка ситуація була тут до ремонту, можна по ось цьому от маленькому відрізку дороги. Як ви бачите, метрів 20 старого асфальту всіяно ямами, ось такими от перепливами від фур. Їздити тут було фактично неможливо, але тепер, як ви бачите, ситуація змінюється на краще. Повністю закінчити роботи на цій ділянці планують на початку осені.